Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія Марини Шкрупська, я рада вас вітати. Сьогодні ми в четверговий ефір, як завжди, говоримо про те, про соціальні питання. Сьогодні наш ефір стосується пенсійних питань. Тема нашого ефіру – порядок виплати пенсії, не призначення, а виплати саме, виплата пенсії за довіреністю. Якщо вас цікавлять ці питання, звертайтеся до наш фахівець, яка сьогодні присутня в студії, це Бондар Світлана Володимирівна, начальник відділу з питань виплати пенсії управління пенсійного забезпечення Миколаївської області. Обов'язково відповість на всі ваші питання. Доброго дня вам. Доброго Світлана дня. Володимирівна, я рада вас вітати. Я думаю, що і вам є що розповісти, і нашим глядачам є про що спитати. Крім того, низки питань, які заплановані нашою бесідою, які актуальними вважає Світлана Володимирівна, ви можете ставити свої питання до нас, тому що ми працюємо в прямому ефірі, телефон прямого зв'язку 47 63 37, телефонуйте, задавайте питання під час ефіру, ми обов'язково на них відповімо. Отже, ще раз оголошую тему, це порядок виплати пенсії, виплата пенсії за довіреністю. Отже, Світлана Володимирівна, яким чином зараз проходить виплата пенсії, тобто які форми існують для виплати? Ну, по-перше, за все діючим законодавством визначено, що виплату пенсії проводять підприємства національного оператора поштового зв'язку, тобто наші підприємства поштового зв'язку «Укрпошти», державного підприємства, та установи банків. Це пенсіонер має, або отримувач пенсії, це ж не обов'язково пенсіонер, пенсії бувають різних видів, так? Це не обов'язково людина пенсійного віку. Людина може обирати, яким чином буде проводитись проплата? Так, так. Ну, по-перше, все, одержувачами пенсії – це є та людина, якій вже призначено пенсію. Але ця людина, якій призначено пенсію, може довірити іншій особі отримання своєї пенсії. Цей вид пенсії він може отримувати за довіреністю, яка оформлена належним чином. Що це за довіреність, де її оформляти і в яких випадках частіше всього використовують цю послугу люди? Ну, по-перше, за все, виплата пенсії за довіреністю проводиться за бажанням особи у разі виїзду до інших міст або за кордон, або з будь-яких інших причин. Це вже залежить від бажання самого одержувача пенсії. Довіреність де оформлена? Ну, завжди в більшості випадків це нотаріально оформлена довіреність нотаріусами. Оформити довіреність можна на будь-яку особу на отримання пенсії, не обов'язково це родичі мають бути? Ні, це за власним бажанням одержувача пенсії, він може іншій особі довірити отримання своїх коштів пенсійних. Угу. Якщо, наприклад, довіреність для виплати пенсії довіреної особі складено в іншій державі, наприклад, в Молдові, чи можливо по такому документу отримати пенсію в Україні? Так, якщо довіреність складена на території іншої держави, тут слід враховувати деякі моменти. По-перше, за все, є країни, з якими у нас укладені угоди в галузі пенсійного забезпечення двосторонні, там багатосторонні договори, де не вимагається легалізації або проставлення апостилю на цьому документі. А якщо довіреність складена на території, з якою у нас немає угод в галузі пенсійного забезпечення, то тоді, розуміється, повинна бути легалізація, або якщо довіреність складена в країні, яка є учасником Гаазької конвенції, то там проставляється штамп апостиль. І можна отримувати? І можна отримувати, так. А ви можете назвати приблизно перелік тих країн? Ну, це Німеччина, Італія, Франція, це багато дуже країн, там перелік дуже багато країн. Це в основному країни дальнього зарубіжжя. Угу.
таке питання, якщо ми вже торкнулися за кордону, так зараз дуже багато ситуацій, коли пенсіонери, які отримують пенсію, вони виїжджають за кордон або на працю, або до родичів. Ну, це в кожного свої життєві обставини. Виплата пенсії проводиться через банківську установу. Так. І пенсіонер поїхав до родичів у гості на проживання за кордон, де знаходиться там вже другий рік, і не знімає кошти з рахунку. Чому припиняють перерахування коштів на банківський рахунок? Бувають такі випадки. Ну, по-перше за все, порядок виплати пенсії через банківські установи врегульовано у нас порядком виплати пенсії та грошової допомоги через банківські установи, які затверджені постановою Кабінету міністрів. Слід зазначити, що відкриваючи рахунок, перераховуючи пенсію туди в органи пенсійного фонду, ми також намагаємось вести облік коштів наших. Є така норма в порядку виплати пенсії через банківські установи, що якщо особа не одержує більше року пенсію, або за цю особу одержує хтось пенсію за довіреністю, то така особа повинна кожного року подати заяву до органів пенсійного фонду особисто, звернутися і подати заяву про продовження виплату за довіреністю. Угу. Якщо особа не виконує ці свої обов'язки, ми, згідно із діючим законодавством, переводимо виплату, ну, по-перше, за все, ми його інформуємо з того питання, що йому необхідно звернутися до управління. Пенсійний фонд отримує списки від банківської установи про те, що такий-то, такий-то не одержує пенсію понад один рік. Ми доводимо, інформуємо заявника про те, що йому необхідно подати заяву до органів пенсійного фонду про продовження виплати. У разі, якщо особа не звертається до органів пенсійного фонду, не подає оновлену заяву, ми виплату пенсію згідно діючого законодавства переводимо на поштове відділення, де півроку вона нараховується, потім приходять звіти з поштового відділення про неотримання зазначених сум, і потім ми виплату пенсії блокуємо до з'ясування обставин. Тобто, а з чим це пов'язано? Чому така процедура назначена? Ну, тому що ми повинні знати, кому ми платимо. Ми ж не можемо, люди виїжджають за кордон, залишаються, або трапляються випадки, ну, що людина помирає, або будь-які інші там обставини, і в результаті цього до нас не надходить інформація про те, що і хто одержує ці кошти. Тому порядком, затвердженим Кабінетом міністрів, чи доходять ці кошти до да, призначення, да? Так. Тому що навіть якщо так і розсуждати, то людина, якщо навіть отримує за довіреністю, пенсіонер повинен прийти, і ви повинні пересвідчити, що людина, яка отримує за довіреністю, що вона доносить ці кошти до отримувача пенсії. Ну, не те, що пенсії. Доносить. Нам головне, щоб людина мала право на ці виплати, визначити підстави для подальшої виплати пенсії. Угу. Законом нашим про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування є така норма в законодавстві, що виплата може провадитися за довіреністю за умови оновлення заяви понад заяви про виплату пенсії за довіреності з моменту вчинення дії понад один рік. Така ситуація. Виплату пенсії припинено, тому що вже 5 років пенсіонер знаходився за кордоном, працював і отримувати пенсію на території України не отримував, так? Всю пенсію. Повернувся в Україну. І чи є умови, при яких він може отримати цю пенсію, і які умови для цього і час встановлено? Ну, по-перше за все, для відновлення виплати пенсії повинно відбутися особисте звернення громадянина з усіма необхідними документами. А необхідними документами є його документ, посвідчуючий особу, його місце проживання, з'ясування місця проживання, і його особисте звернення, заява про поновлення виплати пенсії. Але тут є одне, ну, річ у тому, що нараховані суми пенсії, на яких мав право пенсіонер, але не отримав з власної вини,
повертаються згідно діючого законодавства не більше, ніж чим за 3 роки. Тобто за 5 років у разі, якщо особа звернеться до нас, надасть ці необхідні документи, напише заяву про відновлення виплати пенсії, то ми повернемо йому тільки за 3 роки, а не за 5. Тобто якщо 3 роки, то це можливо відновити? Так, не більше 3 років. Не більше 3 років. А потім він буде вже отримувати в порядку, згідно законодавства, в звичайному графіку. Так? Та вибирає, в яким чином, по пошті чи по банку, і буде щомісячно нараховуватись. Борг, який йому нарахують за 3 роки, виплачується теж не зразу. Згідно діючого законодавства, сума пенсії протягом з моменту, з якого ми йому відновлюємо, однією сумою за рік виплатиться одночасно з поточною пенсією на момент відновлення виплати. А інша частина за 2 роки буде виплачуватися разом з поточною пенсією щомісячно. Тобто вона буде подроблена частинами. Да. Так. Отже, щоб було зрозуміло, наприклад, умовно пенсія повинна була виплатитися в сумі 1000 гривень в місяць, якщо так. Ну, щоб легше нам зараз було Считати. За рік це виходить 12 тисяч. За 3 роки 36 тисяч. Отже, за один раз при відновленні буде виплачено за рік 12 тисяч, так? А все те буде виплачуватись, виходить протягом 2 років щомісячно. Додаток до поточної пенсії, яку він буде одержувати нараховану за поточний місяць. Угу. Тобто в розмірі в тому, в якому нам він звернувся на момент за поновленням. Дякую вам за відповідь. У нас дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло. Доброго дня. Здравствуйте. Ми вас чуємо. Я хочу вопрос задати. Скажіть, будь ласка, если человек умирает, то как получает, кто получает его пенсию? Как этот вопрос решается? Зрозуміло. У разі смерті одержувача пенсії проводиться виплата допомоги на поховання в розмірі 2-місячного розміру пенсії на момент смерті пенсіонера. Тобто, який розмір пенсії він одержував в 2-кратному розмірі. Право на отримання допомоги на поховання мають будь-яка особа, яка здійснила поховання. Тобто, це не вимагається обов'язково, щоб це були якісь родичі, близькі. Особа, яка здійснила поховання, має право на виплату зазначених сум при зверненні до органів пенсійного фонду та наданні необхідного пакету документів, а саме паспорт, який посвідчує особу, яка звернулася, та витяг з державного реєстру про реєстрацію смерті. Угу. На підставі цих документів оформлюється разове доручення на виплату допомоги на поховання, видається на руки людині, яка здійснила поховання, і направляється на відділення поштового зв'язку для оплати. Скільки це займає процедура? Ну, це написати заяву, подати документи. І від того часу? Скільки займає це часу? Це недовго. Зараз наші громадські приймальні приймають майже весь день без обідньої перерви, тому допомога на поховання оформлюється швидко. Угу. Сроків звернення за виплатою допомоги на поховання немає. Тобто ви можете звернутися в будь-який час. Тобто це можна звернутися і через місяць, через два, через три, да. Обмежень у строках виплати допомоги на поховання немає. Є обмеження у строках виплати недоотриманої пенсії. Угу. Це вже інше питання. Це коли особа, яка померла. Я перепрошую, давайте повернемося, можливо, пізніше, тому що у нас глядач наступний чекає. Доброго дня, ми вас слухаємо. Доброго дня. Доброго. Вопрос. 65 рублей добавка. Всім ви платите чи ні? І кому? Кому ні? Яка 65 рублей? Що це за добавка? Що це за добавка? Ну, от була добавка.
Ні, ну добавка був перерахунок пенсії з 1 травня. Ну там підвищення у всіх різні. Там в залежності від складу пенсійної виплати, від розміру, від складових її, там у кожної людини вона індивідуальна в різних розмірах. А так? От якщо виникають от такі питання, індивідуально куди можна звернутися для того, щоб отримати відповідь на них? А для того, щоб переглянуто було розмір пенсійної виплати та одержувач, щоб досвідчився, що там у нього, що воно складається, з цих питань необхідно звертатись до територіальних управлінь пенсійного фонду з пенсійним посвідченням для отримання відповіді, що воно складається, оскільки у багатьох людей в складі пенсійної виплати є збережена індексація. Угу. Яка не дозволяє на даний час у зв'язку з перерахунком пенсії ощутити, як це іншим словом? Підвищення або перерахунок. Або перерахунок. Чому? Тому що згідно із діючим законодавством, з порядком, який діє на даний час, якщо розмір підвищення не перевищив індексацію, тобто індексація більша, ніж розмір підвищення, то індексація зменшується на суму підвищення. Зрозуміло. І кусочок ще, який не вистачає, доплачується до того розміру, який був. От і люди не можуть зрозуміти і поняти, чому вони не додають. Фактично розмір пенсії підвищується за рахунок там зміни поднаднормативного стажу у зв'язку з переглядом розміру прожиткового мінімуму. Але фактично вони не отримують, тому що там у складі є виплата, яка не дозволяє їм це... Це все можна з'ясувати в своїх відділеннях. В територіальному управлінні, за місцем проживання. Дякую, доброго дня, ми вас слухаємо, наступний дзвіночок. Алло, добрий день. Доброго дня. Ми з Калиновки, Вітовський район, Витязь Валентина Івановна. У мене чоловік інвалід першої групи, і додавали пенсію мою 7 по 65 гривень, а йому не додавали. Знову ж таки. Це знову ж таке питання, з якого треба індивідуально звернутися до управління у Вітовському районі, для того, щоб вам розповіли, з яких складових складається виплата. Можливо, у складі пенсійної виплати вашого чоловіка теж є індексація, яка не дозволяє вам побачити це підвищення. Дякую за відповідь. Ми повертаємося, ми говорили про поховання. Так? Так, про недоотриману пенсію. Так, недоотриману пенсію. Так, да, там ми розмовляли про те, що допомога на поховання виплачується без обмеження строком звернення за нею, а для недоотриманої суми, яка була нарахована померлому у місяці, але людина померла і не доотримала їх, там є певні умови. По-перше, за все, на ці суми мають право члени сім'ї, які проживали на момент смерті разом з померлим. Тільки члени сім'ї. І якщо звернення за цими сумами відбулося не пізніше 6 місяців з дня смерті. А якщо ніхто не проживав з померлим? Тоді ці суми входять до складу спадщини. І право на їх виплату матимуть спадкоємці при наявності свідоцтва про право на спадщину, де буде зазначено, що вони мають право на отримання цих сум. Отримавши пенсію, це не завжди люди пенсійного віку, ми вже про це говорили. У нас є такий вид пенсійної виплати, як у зв'язку із втратою годувальника, так, якою дійсно, користуються діти до досягнення повнолітнього віку або до закінчення навчання. Зараз дуже часто такі випадки в нас відбуваються, коли діти навчаються десь за кордоном. Отже, буває таке, зараз дуже великий зв'язок, наприклад, з Польщею, де діти навчаються, починаючи з ліцейного віку, не обов'язково студентського віку. Причому потрапити на навчання досить неважко, так би мовити. Є така, є якась зацікавленість польської сторони в цьому, і досить багато дітей виїжджають на навчання. Але пенсія у зв'язку із втратою годувальника тут за ними залишається чи ні? Так, якщо особа, ну, по-перше за все, що стосується виплати пенсії по втраті годувальника, да, до 18 років ми проводимо виплату незалежно від того, там навчається він, не навчається, він вважається непрацездатним членом сім'ї і має право на отримання пенсії без будь-яких умов до досягнення повноліття. Після досягнення 18-річного віку особа має право на пенсію
Напівсирота, тобто не та, яка втратила обох батьків. Особи, які втратили обох батьків, без будь-яких умов мають право на виплату пенсії до досягнення 23-річного віку. Тобто їм буде виплачуватись, їм не потрібно. Навчаються вони чи не навчаються? Незалежно від факту навчання, без таких умов. А для осіб, які втратили одного з батьків, тут вже потрібно навчання за денною формою навчання у навчальних закладах. От якщо особа, яка навчається у Польщі, навчається в навчальному закладі за денною формою навчання, вона буде мати право на отримання пенсії по втраті годувальника до закінчення навчального закладу, але не довше, ніж до 23 років. Що для цього потрібно? Для цього потрібно. Ну, по-перше, за все, особа повинна після досягнення 18-річного віку, особи переводять пенсію на себе. До 18 років отримують батьки або опікуни. А після 18 вони повинні особисто звернутися зі своїми документами, паспортом, ідентифікаційним кодом до управління пенсійного фонду за місцем реєстрації. Подати заяву на продовження виплати пенсії і надати довідку, яка підтверджує факт навчання за денною формою навчання. Опять-таки ж, в залежності від країни, в якій навчається дитина, є певні умови до отримання, до оформлення довідок цих. Тобто, якщо країна, з якими укладені двосторонні договори, угоди, ми приймаємо переведені та завірені належним чином. А якщо це з країнами, з якими у нас не укладено договорів, то це повинна бути довідка, завірена апостілем або легалізована в консульській установі, якщо це не країна, яка з якою є домовленість. Да, так. Дякую за відповідь. У нас знову дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Добре. Доброго дня. Я хочу вас спросить, у меня дочка инвалид детства, но она совершеннолетняя уже. Какие документы мне надо сделать, чтобы получать ее пособие? Спасибо. Какое пособие? Алло. Не дуже зрозуміле питання. Якщо маєте можливість, то перетелефонуйте нам. Якщо дочка має право, ну, є така норма в законодавстві, якщо особа є інвалідом з дитинства, одержує державну соціальну допомогу в органах соціального захисту, то вона також має, і, ну, якщо втратила когось одного з батьків, то вона ще право має на отримання пенсії по втраті годувальника. Збирається повністю пакет документів для призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника, а це, по-перше, за все, необхідний стаж, як, за умови наявності необхідного стажу. Скільки такий стаж? Ну, там в залежності від віку померлого годувальника. Стаж, свідоцтво про смерть, заробіток, ну, все, що підтверджує стаж, зараховується для призначення пенсії. Пенсія назначається в розмірі 50% на одного непрацездатного члена сім'ї пенсії за віком померлого годувальника. Ну і це потрібно збирати документи і подавати до територіальних органів. Якщо у дочки інваліда з дитинства немає когось будь з батьків. А насчет допомоги, то це вам треба звертатись. Дочка ж, мабуть, не має стажу необхідного для призначення пенсії. Чи я щось не зрозуміла питання? Я не дуже зрозуміла питання. І взагалі, куди порадити звернутися, щоб з'ясувати, де можна переговорити з цієї теми з фахівцем, який порадить, що робити? Ну, якщо дочка не має стажу необхідного для призначення пенсії по інвалідності, то їй слід звертатися до органів соціального захисту населення для призначення державної соціальної допомоги. Якщо дочка, жінка нічого не сказала, не вік, не працювала, вона не працювала, має стаж, має документ, ну, необхідні документи для призначення пенсії. Якщо вона має необхідний стаж для призначення пенсії по інвалідності, там таки ж теж йде в залежності від віку інваліда, необхідний стаж для призначення пенсії за інвалідності. Тоді необхідно звертатись до органів пенсійного фонду.
Дякую за відповідь. Я думаю, що ми допомогли вам своїми відповідями із сьогоднішньою бесідою. У нас завжди є про що говорити, тому що четверга на телеканалі Миколаїв о 14:30 вмикаєте телевізор і ми відповімо вам на питання. Щочетверга тут у нашій студії з актуальними проблемами до нас приходять представники Пенсійного фонду та соціального захисту населення по черзі. Отже, якщо у вас є питання з цієї теми, вмикайте, ми обов'язково відповімо. Дякую вам за сьогоднішню бесіду. З нами була начальник відділу з питань виплати пенсії управління пенсійного забезпечення в Миколаївській області Світлана Володимирівна Бондар. Ще раз дякую, до побачення, до нових зустрічей. Зичимо вам здоров'я.